Доброго здоров'я та позитиву у житті кожного бажаю вам Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля-Центр». Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Це передача «Тема». І нині в рамках виконання положень закону про статус народного депутата України спілкуємося із народним депутатом України від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Борисом Івановичем Тарасюком. Говоримо про його парламентську діяльність і про його думки з приводу того, що відбувається нині в Україні і чого чекати нам найближчим часом від законотворців і, власне, що ці зміни принесуть у родину кожного з нас. Вітаю вас, Борисе Івановичу. Вітаю. Ви є головою Комітету Верховної Ради України у закордонних справах. Заступником. Заступником. Разом з тим, ті процеси, які відбуваються нині довкола змін до Конституції, довкола децентралізації влади, як ви, як дипломат, оцінюєте ці процеси? Ну, перш за все, як народний депутат, я негативно оцінюю ці зміни, і як і всі члени нашої фракції «Батьківщина» голосував проти цих змін до Конституції. Як дипломат хочу сказати, що сам факт тиску ззовні на зміни до Конституції на українських парламентарів – це є негативна ознака. Це є ознака того, що нас дехто сприймає як об'єкт міжнародної політики, а не як суб'єкт міжнародної політики. Скажу більше, як дипломат, вважаю помилковим те, що Мінські домовленості фактично спонукали учасників нормандського формату до вимог до України зміни до Конституції в частині децентралізації, а, власне, мова йде не про децентралізацію як таку, а про вимоги щодо запровадження особливого порядку здійснення місцевого самоврядування в деяких районах Луганської або окупованих районах Луганської і Донецької областей. Що само по собі є негативним, оскільки жодна країна, яка має нещастя мати сепаратистські анклави, такі як Грузія, Молдова, Азербайджан, не легітимізували цих сепаратистських анклавів. Україна ж пішла на це і вважає це поступкою, неправильною поступкою. Крім того, вважаю, що зміни до Конституції, які пропонуються, які в процесі голосування, тому що процес голосування і прийняття цих змін ще не завершено. Ми провели лише так зване перше голосування, а потім за ним має йти голосування вже, яке вимагає конституційної більшості, тобто 300 голосів. Тут було 265, а для того, щоб зміни до Конституції пройшли, треба 300 голосів. Хочу сказати, що наша Конституція забороняє здійснювати зміни в Конституцію під час воєнного або надзвичайного стану. Те, що відбувається на Донбасі, окупація і анексія Криму, це все однозначно, як би не називали, як би не прикривалися АТО, але це воєнний стан. Тому вважаю, що і з точки зору Конституції самої, і з точки зору інтересів, довготермінових інтересів України, збереження конституційного ладу і майбутнього української держави, було помилкою пропонувати прийняття ці зміни до Конституції. Власне, щодо оце голосування змін до Конституції 31 серпня супроводжувалося трагічними подіями під стінами Верховної Ради України, ваше ставлення до цього. І чи не вважаєте ви, що органи внутрішніх справ мали би ефективніше спрацювати, аби не трапилося такої трагедії? Коротка відповідь – так. Ви абсолютно праві. І якщо говорити про самі трагічні події, то як учасник двох революцій і Помаранчевої, і Революції Гідності, хочу сказати, що ми ніколи не переступали межу, тобто застосування зброї. Режим Януковича застосовував зброю, а ми, протестувальники, ніколи не переходили цю межу. Тому для мене, знаєте, було шоком
дізнатися про те, що ті, хто скористались демократичними нормами нинішньої конституції і політичного устрою в Україні, використали це для того, щоб дискредитувати сам факт свободи мирних зібрань. Загибель трьох гвардійців – це є велика трагедія не лише для їхніх сімей, це є велика трагедія для нинішнього і майбутнього української демократії. Вважаю, що і наша фракція «Батьківщина» вимагає негайного розслідування, неупередженого розслідування, щоб громадськість знала про хід цього розслідування. І відповідальності винних в скоєнні, ми знаємо, прізвища вже називалися, і тих, хто замовником є цього терористичного акту, без перебільшення. Вважаю, що мають понести політичну, принаймні, відповідальність ті політичні сили, які фактично ініціювали ці протести. Тому що якби вони вжили заходів безпеки, внутрішньої безпеки, то, очевидно, цієї трагедії би не сталося. А заходи безпеки щодо безпосередньо з боку органів внутрішніх справ? Щодо органів внутрішніх справ, я вважаю, що відповідальність також лежить на правоохоронних органах в цілому. Це не лише органи внутрішніх справ, і Служба безпеки. Вони повинні були упередити, не допустити цього терористичного акту. Думаю, що слідство ще розбереться, але це є ознакою того, що правоохоронні органи не виконали свого завдання. В результаті ми маємо трагедію, ціна якому три людських життя. І важко сказати, тільки слідство може визначити винних і покарати. Але я вважаю, що треба ставити питання, а кому це вигідно? І, очевидно, логіка, і про це, до речі, говорив президент, свідчить про те, що ще я не володію доказовою базою, але, очевидно, що це вигідно росіянам. Вони хочуть перенести війну на столицю України, щоб вся країна здригнулася і відчувала страх перед можливими терористичними атаками. Тому все суспільство повинно згуртуватися, всі здорові політичні сили повинні не допустити таких явищ. І ми повинні показати свою єдність перед лицем терористичної загрози, яка несе з собою не лише агресія Росії, а й факти дестабілізації в інших регіонах нашої держави. Борис Івановичу, покарання винних, якщо ми говоримо про політсили, на вашу думку, що це має бути? Зняття з політичних, власне, зняття цих сил з політичних перегонів, які, власне, ну, по суті, вже розпочалися? Я думаю, що політична відповідальність наступить під час виборів. Коли виборець дасть оцінку цим політичним силам, які були за організацією цих протестів, і це вже буде політична відповідальність цих політичних сил. А юридична відповідальність наступить після завершення слідства і вироку суду. Нині своєрідне затишшя на сході України. На вашу думку, чи є воно справді затишшям, чи це лише такий от меседж в засобах масової інформації для людей, скажімо, аби приспати пильність? Ми вже в минулому були свідками майже припинення вогню, після чого війна розпалювалася з усією потужністю. Росія і терористичні сили на Донбасі фактично не дотримувалися мінських домовленостей. Я вважаю, що сьогодні ніхто не скаже, яких дій слід чекати з боку російсько-терористичних сил. Якщо і наступить перемир'я, то це буде лише перший крок до виконання мінських домовленостей. Не забуваємо, що за припинення вогню має слідувати відведення важкої зброї, відведення іноземних військ, розформування незаконних військових формувань, відновлення контролю України за українсько-російським кордоном
І лише останнім, одним з останніх пунктів, 11-тим пунктом Мінських домовленостей, має бути зміни до Конституції. На жаль, учасники переговорів в форматі, нормандському форматі, вони фактично порушили цю логіку. І фактично без припинення вогню і відведення важкої зброї, виконання всіх 10 пунктів, почали вимагати від України виконання 11-го пункту, саме змін до Конституції. Крім того, я вважаю, що самі Мінські домовленості не є міжнародною угодою. Тобто мінський формат – це, по суті, шлях до поразки? Мінський формат – це помилковий формат. Мінські домовленості не є міжнародною угодою з точки зору міжнародного права. Це і є, так би мовити, домовленості. Вони не мають юридичної природи, яка би передбачала ратифікації цих домовленостей. Тобто, за своєю юридичною природою, вони є найнижчим рівнем міжнародних домовленостей. Якби вони виконувалися російсько-терористичними силами, то Бог з ним, з формою. Головне зміст, щоб воно виконувалося. Але ж вони і не виконувалися. Скільки смертей і втрат ми зазнали після укладення цих Мінських домовленостей. Нагадаю, що 12 лютого Мінськ-2, так званий, був схвалений і передбачали, що 15 лютого буде припинено вогонь. Ми знаємо, скільки втрат зазнала Україна з того часу. Тому, на мою думку, необхідно, якщо вже ми вв'язалися в ці Мінські домовленості, треба поміняти формат, треба встановити план, графік виконання цих домовленостей і чітко зазначити, до якої дати що має бути виконано. Коли не виконується, то, очевидно, має бути прописана відповідальність за невиконання. Борис Іванович, в сполученні «майже припинення вогню», на жаль, ключовим словом є «майже». Чи є альтернатива Мінським домовленостям? Ну, альтернатива завжди є. В будь-яких міжнародних переговорах є альтернатива. Питання полягає в тому, чи вона є досяжною, ця альтернатива. Як я вважаю, враховуючи свій дипломатичний досвід, це мала б мати форму юридично зобов'язуючого документа. Розумію, що міжнародні домовленості, а тим більше між чотирма сторонами, не завжди легко досягти згоди. Тому в разі, якщо б Мінські домовленості виконувалися, то нічого страшного не було би в тому, в недостатності юридичного оформлення цих домовленостей. Тому, знову ж таки, наголошую на тому, що альтернатива була. Ця альтернатива полягала спершу у відході від Женевського формату, який передбачав участь Сполучених Штатів і Європейського Союзу, таких глобальних гравців. На жаль, ми позбулися таких важливих глобальних гравців, як Сполучені Штати і Європейський Союз. І я думаю, що це також частково вплинуло на перехід до Мінського формату домовленості, який є надзвичайно низьким за своєю юридичною природою і рівнем учасників, маю на увазі контактну групу. Роль Радбез ООН і загалом Організації Об'єднаних Націй у деескалації конфлікту? Рада безпеки ООН за ініціативи друзів України двічі розглядала питання російської агресії проти України, але враховуючи те, що Рада безпеки ООН має такий інститут, як право вето, тобто 5 постійних членів Ради безпеки можуть скористатися своїм правом вето при будь-якому голосуванні. І це власне, вето, ми це спостерігали вже неодноразово. Двічі Росія накладала вето на резолюції щодо в Раді безпеки ООН, скориставшись своїм правом вето. Але я хочу сказати, що Росія зловживала своїм правом вето. В статуті ООН є стаття, яка передбачає, що сторона, яка є, точніше, член Ради безпеки, який є стороною конфлікту, не повинен зловживати своїм голосуванням, тобто не повинен голосувати. Росія всіляко намагається уйти від відповідальності і фактично бреше всьому світу, що вона не є стороною конфлікту. Хоча Росія є стороною конфлікту, більше того, вона є країною-агресором.
Тому, на жаль, це положення статуту ООН не діє. Росія зловживає своїм правом вето. Скажіть, будь ласка, а от нині чимало мовиться, ну, чимало дискусій точиться довкола нової воєнної доктрини. Що це може означати для України? Ну, власне, ці дискусії, очевидно, пов'язані з тим, що 2 вересня Рада національної безпеки і оборони ухвалила нову редакцію воєнної доктрини і передала її на підпис президенту. Нова редакція воєнної доктрини – це документ, який фактично окреслює нові небезпеки, воєнні небезпеки для країни і дає відповідь на те, що треба робити. Головним, я вважаю, і це відзначають багато аналітиків, те, що воєнна доктрина нова визначає основним воєнним противником України – Російську Федерацію. Ніколи такого не було. Крім того, визначено, що однією з відповідей на цю воєнну агресію Росії має бути прагнення України і курс України на приєднання до Євроатлантичної системи безпеки, тобто НАТО. Думаю, що нова воєнна доктрина разом з рішеннями Ради національної безпеки і оборони про санкції щодо 1124, якщо не помиляюсь, фізичних і 156 юридичних російських осіб – це відповідь, яка давно чекалася від Ради національної безпеки і оборони. Від війни, хоча й не оголошеної за суверенність та незалежність, до війни за землю. Де-факто з 1 січня 2016 року, якщо не будуть внесені інші законодавчі ініціативи, Верховною Радою не будуть проголосовані, припиняється мораторій на продаж, купівлю землі сільськогосподарського призначення. На вашу думку, чи повинен з'явитися в Україні ринок земель? Чи на часі це питання? І все-таки, чи все ж, доки не будуть внесені зміни в земельний кодекс, доки не відбудуться вирішення питання, не будуть законодавчо вирішені всі нюанси щодо адміністративно-територіальної реформи із відміною мораторію, варто трошки зачекати. Прямо відповідаючи на ваше запитання, хочу сказати, що фракція «Батьківщина» вважає, що вільний ринок землі може бути лише за умови проведення референдуму і згоди населення. Друге, що стосується мораторію, ми вважаємо за необхідне продовжити цей мораторій до принаймні 2020 року. Ну і третє, ми вважаємо, що держава має набути право викупляти землю, паї, точніше, викупляти, з правом продажу на аукціонах цієї землі, значить, не продажу, а здачу в оренду до 50 років. Чи як вважаєте, чи знайдеться 300 голосів у Верховній Раді, аби мораторій продовжити? Чи не потрібно 300 голосів? 300 голосів не треба, для цього треба проста більшість. Я думаю, що ця проста більшість набереться. Борисе Івановичу, ви є людиною, яка дуже багато вносить змін і власне, пропозицій до законів, поправок до законопроєктів. На сьогоднішній день найактуальніші законопроєкти і поправки, які вами були внесені до Верховної Ради. Я хочу сказати, що, звичайно, я намагаюся активну участь брати в законотворчій діяльності. Вже є співавтором 26 законопроєктів, що або прийняті, або знаходяться на розгляді в Верховній Раді. Серед законопроєктів, які ініційовані мною, але які не проголосовані, це законопроєкти, що стосуються участі України в СНД. Я вважаю абсолютно абсурдом триматися за СНД, яке було і залишається геополітичним проєктом Москви. Вважаю, що абсурдом є те, що в діючому договорі між Україною і Росією залишається положення про те, що ми є стратегічними партнерами. Це є нонсенс. Тому і ці законопроекти, які внесені мною, на жаль, також ще не розглянуті. Тобто чекаємо, доки з'явиться ота політична воля? Так, політична депутатів. Воля – це основне, що потрібно для прийняття будь-якого закону. І порозуміння в нашій державі. Дякую вам, наш час вичерпаний. Дякую усім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте і робіть висновки. Побачимось.